У Запоріжжі 223 ліфти з майже 4 тисяч потребують капітального ремонту та переоснащення, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Польовий. Зокрема, в цьому будинку на вулиці Автозаводській, 30. Його жителька Лариса Морінцева розповідає, в їхньому будинку ліфт вимкнули 2 серпня. У нас об'явлення повісло, що нам, значить, у нас велика задовженість по содержанню дома. І відключили нам ліфти. Ми живемо на 7-му етажі. У нас живуть на 9-му етажі. От на 8-му етажі взагалі старички живуть, вони взагалі не виходять. Вони просто не можуть ні спуститися, ні піднятися. Тому що онкобольні оба. І вже за 80 хорошо. Лариса каже, в компанії, що обслуговує ліфти в будинку, мешканцям повідомили, що користуватися ними не можна. Виступив у нас менеджер, дівчинка Таня, і сказала, що є акти, що у нас там, виходить, відсутують якісь там пружини внизу, відкручені повністю. У нас відсутують троси повністю, значить, вони вже у нас там, виходить, вироблені. Технічний директор компанії, що обслуговує ліфти в будинку, Михайло Агеєв, каже, перевірки здійснюють тричі на місяць. Також раз на 2 роки ліфти обстежують незалежні фахівці, які і виявили несправність в цьому будинку. Технічний огляд передбачає наладку, передбачає перевірку рівня масла і все таке інше. А експертиза, вона застосовує спеціальні інструменти. Механік не може діагностувати такі речі, як фізичне зношення канату і зменшення його товщини. Бо для того потрібні спеціальні інструменти, формула. Внизу в приямку знаходяться буферні пружини, так звані. Це компонент безпековий, і без нього ліфт також не може експлуатуватися. Є проблема, ці пружини крадуть. За словами Михайла Агеєва, загалом компанія обслуговує понад 2000 ліфтів у Запоріжжі. З них 40 не пройшли випробування та були вимкнені з міркувань безпеки. Якщо оцінювати поверхнево, від 3 до 5 днів треба на ремонт одного ліфта. Це від 20 до 40 тисяч гривень, це лише заміна канатів і вузлів, які з ними пов'язані. Прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» Валерія Ситник каже, загалом вимкнули ліфти у 7 будинках. Керуюча компанія запропонувала людям 4 варіанти. Один з них – це погашення заборгованості, яка на цьому будинку складає 399 тисяч гривень приблизно. Ще одна з пропозицій, яка була озвучена, це укладання індивідуального договору. Наприклад, мешканці могли би відмовитись від певних послуг і кошти заощаджені направити на ремонтні роботи. Також, за словами Валерії Ситник, компанія звернулася до міського департаменту житлово-комунального господарства, аби там профінансували ремонт ліфтів в цьому будинку. У відповідь на інформаційний запит Суспільного директор департаменту ЖКГ Сергій Польовий повідомив, загалом з міського бюджету просять додатково виділити 93 мільйони 819 тисяч гривень на ремонти ліфтів у місті. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененко. У Суспільне новини. Запоріжжя.